На новій дорозі до Одеського морського порту встановили перші три опори майбутньої естакади. В обласній службі автодоріг України зазначили, що крім цього вже вбудовано 36 бурових стовпів. Також розпочалися роботи з монтажу каркасу естакади. Загальна довжина об'єкту становитиме 546 метрів, а загальна протяжність нової дороги – 5,5 кілометрів. Зазначу, що цей проект має державне значення, адже поєднає Одеський порт із трасою Одеса-Южний, що дозволить збільшити вантажообіг установи. Проект також передбачає будівництво майданчика для відстою 300 вантажівок. Крім того, на новій дорозі до Одеського порту збудують два майданчики зважування в русі, аби контролювати вагові норми суден. Загалом на будівництво дороги планують витратити більше 3 мільярдів гривень.